Це перший випуск відеожурналу. І який сьогодні день війни? Сьогодні 10-й день війни. Сьогодні наші військові збили дуже багато ворожих літаків. Ну, родився я у Кам'янець-Подільському у 88-му році, тут і проживав. Потім ми переїхали до Росії з сім'єю, жили там 3 роки, повернулись назад. Далі я шукав себе у кіно, у музиці, потім переїхав до Києва. Все мені швидко набридало, перепробував дуже багато робіт, різних там від офіціанта до репетитора у проблематичних дітей. Далі я подорожував на велику, проїхав десь 26 країн Європи, бо колись прочитав Хемінгуея, він написав, що якщо ти хочеш пізнати країну, то прийди на велосипеді. І він правий, багато контактів з місцевими. До війни я навчався на фронтенда і місяць не довчився, бо 24 число все змінило. За моєю спиною последствия русского мира в Ірпіні. Ось воно, їбаш русню. Короче, і просто мільйон. Коли почалась війна, я відчув собі такий масовий заряд енергії, мені, звісно, захотілося щось робити. Мені позвонила зранку моя мама, вона живе поруч недалеко у Києві на Феофані. І каже: «Віталік, війна почалась, давай щось роби». Коли я прийшов туди до мами, Гена, це мамин чоловік, отакий дядько, він зараз в ЗСУ, мій друг, мав поранення вже. Коли ми поїхали, вони машиною, мотоциклом, холод, зима, село. Там проказувало з горем пополам всього 2 канали. Мене хватило там на 3 дні, і мама там істеричила, і там сльози, і всяке таке інше. Я кажу: ні, я їду до Києва. Мене надихав, звісно, президент, якого я спілкувався з ним особисто, я йому вірю, як і Кузьмі вірив, знаєш. Сів на мотоцикл, вернувся до Києва, покормив кота і ламанувся в тероборону, вже не взяли, бо вже набрали. Сказали: приходьте через 2 тижні. Найшов в інтернеті якийсь батальйон, ламанувся туди, туди теж не взяли, сказали: приходь через 2 тижні на навчання. Ну, 2 тижні я не міг чекати, відчував потребу щось робити, бо українці мають об'єднатися, і так ми тільки переможемо. Я почав волонтерити на мото, зв'язався з такою волонтерською організацією «Зграя», яка волонтерить ще з часів Майдану. Почав волонтерити з ними, попутно ще з одною волонтерською організацією по лікам зв'язався і почав якби в 2 штабах бути одночасно. Під Гостомелем невеличке село. І, як бачите, якщо можна сказати, тут ще лайтові такі последствия русского мира. Скажіть, будь ласка, як ви це все пережили? Ну, важко пережили, стріляли. Ми отут-от, я лично отут-от сиділа ночами, тому що стекла дружали, вікна дружали. Ну, як, ну, плакали, ну. Дочкина подруга попросила мене заїхати до вас. Мене звати Віталік. Віталік. Так. Віталік. І так ми до вас навідалися. Добре. Дуже вам вдячна. Я вас ждала дуже довго. Ми знаходимося в Бучі, а тут у нас такий навісик. Ніна, да? От бачите, Ніна, от бачите, на чому ми горіли, поки хлопці... Покажіть. Ну, он горить, бачите? Дивіться, люди тут згуртувались, да? Да. І самі оце побудували. Самі побудували літню кухоньку. Не переживайте, все хорошо, бачите? Внучка передала все. Ви не переживайте, не волнуйтесь, ми з вами посидемо трошки, дай поїдемо. Не плачте, все буде добре. Зінаїда Васильівна, не переживайте, все хорошо. Ви знаєте, що мені скажіть? Де буде лежати обогріватель, а я вас зараз навчу користуватися. Глянь. Передайте щось нашим хлопцям з ЗСУ. Хай тримаються. Я бажаю їм успіхів во всьому, щоб вони побіждали, щоб їх пулі не брали. Коли я вже був в приділі, я вже перестав дивитись новини, бо поначалу, як ми всі, мабуть, моніторили ці всі телеграм-канали, що відбувається. Потім була пропозиція вивезти смарт-ростер, Мерседес, знаєш, мрія кожного хлопця з опасного району під Виноградарем, там був обстріл. Я вивіз цю машину, зв'язався з власниками, вони мені
сказали, ти можеш типу, кататись. Вони в Германії проживають досить давно, і машина якби їм і не потрібна. Як враження від родстера? Офігенно. Просто міні-гоночна тачка. Вже втретє мій родстер. Мій не мій, мій, який мені дали, щоб бути ефективнішим, ламається. Я давай волонтерити на цій машині. І тільки почав, мені дзвонить мій друг, пише, верніше, в Фейсбуці. До речі, він також з Кам'янця-Подільського, він розвідник. Показав мені фотки розбомбленої казарми, сказав: «Вєтель, тут, коротше, проїсходить якась діч, ми лишились без очей», мається на увазі без дрона. Я там все пробив по своїм каналам, надо довести. А це тільки початок, що дуже стрьомно, в Києві машин немає, людей практично немає. Кажу, окей, я знайшов сам бензин тоді. Пропонували людину зі зброєю, але вона поїхала на евакуацію. В общем, я на свій страх і ризик поїхав сам на цю всю штуку. По дорозі траплялись взірвані мости, блокпости непонятні чиї, чи наші, чи туди їхати, чи не їхати. Я не доїхав таке до місця призначення, але по дорозі я їхав за мерсом прикольним і за спортивною якоюсь також машиною. У них були однакові номера, тобто люди якісь бізнесові їхали. Ми проїхали десь кілометрів 20, на перекурі вони зупинились, я зупинився. Я сказав, така штука, треба відвести для ЗСУ дрон, бо вони їхали туди саме. Я вирішив, що немає сенсу їхати нам всім такою колоною. Мужик класний, українець, підписався, взяв. В ітогі дрон цей дістався на місце. І так я почав в більшості возити дрони по волонтерці. Дрони дістались такі зі Львова до місця призначення. Дуже дякую всім, хто мені допомагав у цих справах. Дякую зграї, дякую своїм друзям, дякую Олі. Потім була така місія французькому громадянину, українцю в душі, який приїхав воювати за наш іноземний легіон. Треба було срочно дістатись в Одесу. Це якраз початок травня. І на 15-ту годину він мав бути на місці. Їдемо, не встигнемо. Я кажу: «Друже, давай каву вип'ємо, типу, встигнемо». «Ні, їдемо». Ми поїхали. Я притупив, доїхали до 14:30, ще й почали дехто там казати, що я швидкий. Мені видали таку медальку, скажімо так. Потім була місія, ми зі Львова у колоні переганяли дві голландські медичні машини до Харкова. І вони були наповнені гуманітарним грузом і ліками. Доброго ранку, друзі. 6 ранку. Їду в Львів. Друзі, я приїхав до Львова. Ось моя пташечка на найближчі декілька днів. Це нам з Нідерландів. І ось ще одна. На ній поїде мій колега. Ось така. Ось, друзі, такий вантаж у мене. Ще в Києві маю догрузитись. Дізеля ніде нема. Бен залишилось, не знаю, кілометрів на 10. Такі справи. Доброго ранку. Саня. Це буде твій бронік. Вєталь, як тобі дорога? Все одно. Дорога? Дорога охуєнна. В плані, все не дороблено, але охуєнна. Я бачу ці плакати, велике будівництво, і воно мені подобається, що ми строїмо дороги. Я не люблю, коли там кажуть, блядь, що Зеленський щось там розвалив, бо я бачу результати всякі, тільки будівництво якогось. Коли ви мене чекаєте, я розганяюсь. Коли я розганяюсь, то мені потім приходиться тормозити, коли під'їжджаю вже до вас. Я поняв. До Дніпра було доїхати не тяжко. До Дніпра було доїхати нормально, бо українські мужики, вони не пиздять отакого, типа. Тяжко, втомлений, пожалійте мене, це все діч. І не тяжко, нормально, мужики, нічого. Саня.
Доброго ранку, Україна! Да, було декілька днів, я побачив волонтерів у Харкові, у Львові так само. Вражений, наскільки українці все-таки об'єднані, скільки у нас дуже багато достойних таких людей. Роблять все для нашої перемоги. Я кажу, пофіг, я вже дві ночі не сплю, типу, мульти. То перший раз так я побачив зірочки, от, знаєш, як в мультиках. Ну, да, ні, слушай, це дуже жорстко. Ми бачимо, шановні друзі, що в Харкові дія волонтерів, вона нереальна. Це Діма, я Віталій Кирилов. Дуже дякую вам за вашу роботу, Софія. Да, ребята, ми вас тут. Це слева, роздиматимемо цей факт. Я не знаю. Далі закрутилось Ліки, Ірпінь, Буча, Гостомель, тварини багато визволяли. Кеці, привіт! Наш головний захисник котів. Якби не ти, вони б здохли тут. Леді, привіт, чуваки! Персик вирушає до Кам'янця-Подільського. Дуже вам дякую. Все, до побачення. Стоїмо з персиком в пробці. Достав його з коробки, бо він вже конкретно заїбав. Прикольний кіт. Містер Конь, ти готов? Ти доволен, що ти переїжджаєш? Конь, так як і персик, якого я возив у Кам'янець-Подільський, одразу знайшов собі місце. І не сидить ні в клітці, ні на поводку. Зразу поняв, що під педалі мені не стоїть лізти. І ось ще красава. Відвозячи усіляку там медичну допомогу, їжу і корм для тварин. Це Гостомель, Буча, Ірпінь в основному. Я спілкувався з місцевими людьми, знімався з ними відео. Є дуже багато вражаючих історій. І коли ти бачиш навколо себе цей приход руского міра і людей, які просто панікші, плачуть. І коли там, знаєш, я бачив такі картини, розбомблений танк, а поруч жінка на городі порпується, ти, ну, в шокі просто від того, що відбувається. Ірпінь, знову жесть, знову діч. Ми сина тільки що привітували, якого вбили 17-го числа. Сволочі. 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 Це один з самих тяжких днів в нашій житті. Вот. Два рази захоронили. А сегодня вот поминальный день, поехали, проведали, выдержать это, я не знаю, как это сердце еще вообще не остановилось до сих пор. Ось, друзья, наслідки русского мира. Вот так вот. Вот так. Для мене головні принципи – це моя свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини. Коли от я дихаю, це лише 50%, а 50% – це навколишнє середовище. Тобто, коли склалась війна, типу, картинка стала ясна, з усіма родичами російськими я порвав зв'язки, бо вони всі зомбовані. За русських я взагалі не хочу чути в плані, бо я вважаю, що має бути повний ігнор. Я за українську мову, ну, зрозуміло, бо я українець і ми живемо в Україні. Я не розумію цих всіх спорів, на якій мові говорити. Звісно, вільна людина може говорити на любій мові, але осознана вільна людина українська, вона не буде говорити мовою окупанта. Я
Я люблю ще музику. Я давно хотів зробити якийсь музичний гурт чи виступати сам. Інколи я складаю пісні, та раніше вони були москальською. Але тут я почав складати пісні українською. І якось в Ірпіні я відвіз жінці ліки, якісь там пристрої, жінка плаче. Я кажу, чого ви плачете? І вона мені розповіла історію, як орки застрілили її сина, і вона йде складовище. А я собі думаю, Вєтель, ти от вчора дивився Дудя, який тобі розказував, як хороші русські допомагають українцям за кордоном. Хай Дудь приїжджає сюди до мене, з'їдеться зі мною в Ірпінь, знаєш, я отак подумав. І перестав дивитись русський контент взагалі. У нас український контент набагато якісніший, як не крутий, і музика наша крутіша. Це зараз багато людей розуміють. І чим більше нас таких, тим краще. І я вирішив написати пісню, в якій я якось пошлю Дудя, а вийшло отак от масово. Все туди закидав, і пісня ця сподобалась. Мене звати Вєтель, мені є що сказати. Я бачив таке, що на словах не передати. Я чув таке, що стигне в жилах кров того. І пісня моя зовсім не про любов. Пісня, крик, останнє моє слово. Родичам, ватнікам та іншим потворам, які готові віддати життя за царя. Від мене і від друзів, слухайте сюди. Мій друг Макс Марко, він організував класний концерт у Києві. Українці, ви найкращі. А передачі з росіянам. Я йому дещо допомагав з організацією. В общем, він зробив такий концерт «100 днів незламності» разом з сучасними українськими зірками. І він передав 400 тисяч гривень, весь прибуток з концерту, на потреби ЗСУ. І я зі свого бізнесу також віддаю 20% на ЗСУ. Я створив бренд одягу «Сучасний український козацький андеграунд». У мене є там поставки в Швейцарію, в Швецію. Основна мета – це прославляти, ну, Україну, українське. Я видумую оригінальні ідеї, а художниця потім їх перевтілює у малюнки. І так ми співпрацюємо. Ось ця футболочка. Це перша футболка мого бренду. Я її носив сам. Вона у стірці була десь разів 7 уже, але досі виглядає пристойно. А це такі перші рекламні капці мого бренду. Я привіз вам показати. Це маска черепа з Бучі. Я не забобонна людина, та вона мене обороняла. Я її поставив в машину. Люблю піратів, цю всяку романтику. І череп набитий в мене на грудях також. Це під час війни зроблено. Це фотки з будівлі, в яку влучила російська ракета у Києві на проспекті Лобановського. Якщо хтось себе впізнає, чи для когось ці фотки важливі, то я з радістю віддам. А це консерви з кадировського танка. У мене пропонували їх вже купити, та не віддаю. Це мої артефакти. Ось бачите, сир плавлений, стерилізований. Ці консерви мають енергетику отаку. І специфічний запах, запах смерті оцього всього руського міра, знаєте. Каша рісова з говядини. От, срок годності 2 роки. Жалко, що не видно срок годності. Я не удивлюсь, якщо він вже там вийшов, ще в 70-х, знаєте. А чим ти займаєшся? Що в тебе за організація? Армія СОС, пишемо планшети з Кропивою, робимо валькірі. Все на благо нашої країни. Бачите, українці, які в нас класні дівчата. Отак от. Все буде Україна. Все буде Україна. Я хочу зніматися в кіно також. Це мої дитячі мрії. Бути музикантом, бути режисером, бути актором. Я дуже люблю творчість, люблю картини. Я вважаю, що тільки нація глибока, продвинута, не відстала, може займатися сміливою творчістю. Це привілегія вільних людей. У рабів немає на це часу. Нахуй, бо моє козаки, сунути сюди, бо лучше те пизди. Нахуй! Серце із мозків, їбав я вас, ребята, їбав я русский мир. Нахуй, кляті в